тривалий час сміло воювала за те, щоб місто не сплачувало борги, які лягли важким тягарем від енергоінвесту ще. Наразі, я так розумію, вже здобута остаточна перемога в судах. Розкажіть про це, будь ласка, детально, ну, щоб всі сміляни вже зрозуміли, що це дійсно перемога і наскільки вона вагомою і важкою була. Я хотів би наголосити, що у нас були переведені борги і реструктуризовані борги. По переведеним боргам дійсно Смілянська міська рада вже тривалий час бореться по переведеним боргам, а договори реструктуризації, ну, на жаль, та влада не подавала до суду по договорам реструктуризації. Комунальне підприємство сплачувало щомісяця 1 мільйон 34 тисячі по договорам реструктуризації. В грудні місяці минулого року це була одна із передвиборчих обіцянок моїх, що ми будемо боротися по переведеним боргам. В грудні місяці минулого року начальником юридичного відділу нашого виконавчого комітету Оксаною Сілко було підготовлено позовну заяву про скасування боргів реструктуризації. І цей рік у нас тривала боротьба. Ну, майже рік, неповний, 11 місяців. Я хотів би подякувати і Оксані Івановні, і керівнику юридичного відділу Теплокомуненерго Галині Лук'яненко. Це спільна робота двох юридичних відділів по договорам реструктуризації, по переведеним боргам, хоча позивачем була Смілянська міська рада, але ж все-таки дівчата спілкуються, дівчата разом їздять на суди і відстаюють інтереси нашої громади. Тому вже вчора Верховним судом поставлена остаточна крапка по реструктуризованим боргам, 62 мільйони гривень, міська громада, особі Теплокомуненерго не повинна сплачувати НАК «Нафтогазу». Коли Оксана Іванівна повернулася з Києва, ми тут зібралися на невеличку нараду, згадували, як це все відбувалося, да, в минулому році. Це було прийнято, ну, таке молниєносне рішення, я скажу так. Весь виконавчий комітет протягом трьох днів ксерили всі фінансові документи, всі рішення сесії, рішення виконкомів, інші документи. Це були великі томи справ. Протягом трьох днів було підготовлено, 30 грудня ми подали позовну заяву, яка зареєстрована була саме по цій справі. Дійсно, в НАК «Нафтогазі» працюють дуже сильні юристи. Це і колишні судді, і колишні прокурори, адвокатська контора, в них дуже сильно підготовлена юридична сторона. Тому я хотів би подякувати нашим дівчатам. Хтось не вірив в цю боротьбу, вони до кінця, мабуть, не вірили в цю боротьбу, що у нас буде перемога. Але завдяки плідній співпраці юридичного відділу одного другого, зокрема Оксани і Галини, підтримки виконавчого комітету, підтримки депутатів, які вірили в це і вірили в цю перемогу, ми все ж таки здобули цю перемогу, і це перша перемога. Далі у нас боротьба буде продовжуватись по переведеним боргам. У нас ще дві справи знаходяться в суді, одна на 16 мільйонів, одна на 21 мільйон. Ми першу і другу інстанцію виграли, і я думаю, що в Верховному суді у нас також буде перемога, але загадувати не будемо. Боротьба триває. Думаю, в наступному році ми поставимо крапку вже повністю по переведеним боргам, по енергоінвесту і, ну, по реструктуризованим ми вже крапку поставили. Ті борги, які були сплачені по 1 мільйон 34 тисяч, ті, які платило підприємство, на сьогоднішній день уже «Нафтогазом» повернуто в частині коштів на рахунки підприємства, частина коштів зарахована за поточну заборгованість за газ. Тому питання остаточно вже вчора поставлено крапку. Ми нічого не винні НАК «Нафтогазу». Багато запитань у смілян чи подешевшої тарифи. Ну, з цього приводу я хотів би озвучити, що ці 62 мільйони гривень не сиділи в складовій тарифу і вони не були в складовий тариф. Тому опалення не подешевшує. Це єдине, що не буде тягарем для комунального підприємства, не буде тягарем для міського бюджету. Ми ці кошти ні з підприємства, ні з бюджету вже погашати не будемо. І тому вони залишаться на розвиток міста. Я думаю, що ми будемо за рахунок цих коштів в подальшому розвивати місто. А чи повернуться поворотні допомоги, які давалися на комунальне підприємство, тепер в міський бюджет? Зараз ми працюємо над цим питанням. Плідно фінансове наше управління, юридичний відділ, з підприємством ми працюємо. На сьогоднішній день підприємство вже за рахунок тих 62 мільйонів, які ми повинні були сплатити, 28 мільйонів підприємством було сплачено. Тому підприємство зараз вже внесло авансовий платіж за газ. Ми працюємо, щоб до кінця року, можливо, частину повернути і в наступному році почали повертати ці заборгованості, поворотні фінансові допомоги. Тому ми з підприємством плідно попрацюємо, будуть виставлені рахунки за листопад місяць, за опалення листопаді місяці, і я думаю, до кінця року перші вже підуть повернення до міського бюджету, а в наступному році ми продовжимо цю роботу.